Два рахунки в одній платіжці та мінімальна плата за доставку газу. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, затвердила нову постанову щодо оплати блакитного палива. Тож, скільки грошей українцям доведеться віддати за транспортування газу? Дивіться у матеріалі моїх колег. Замість двох платіжок відтепер буде один листок із двома рахунками. Таким чином, пояснюють газовики, хотіли спростити людям оплату блакитного палива. В рахунку буде зазначено за природній газ лютого, спожитий споживачем, тобто це той газ, який людина спожила в лютому, тому платиться постфактум після отримання цього газу, і за послугу розподілу березня місяця, тому що послуга розподілу мала би бути сплачена споживачами по факту навіть ще до 20 лютого на березень місяць. Крім того, 6 березня ті, хто споживають природний газ менше 9 місяців або ж тривалий час не користувались блакитним паливом, матимуть сталу мінімальну ціну на весь газовий рік. Там, де газ споживається лише для приготування їжі, річна сума оплат складає 52 гривні 65 копійок. Це вже з урахуванням того тарифу, який буде діяти з 1 липня. Там, де є плита і газова колонка, річна сума 170 гривень 10 копійок. І там, де є комплексне споживання, річна сума, знову ж таки, 423 гривні 90 копійок. В березневих рахунках ще будуть відображені для тих споживачів, про яких я говорив, старі значення річної замовленої потужності за місяць. Але вже в наступному місяці, коли ми змінимо програмне забезпечення, проведемо перерахунки, вже в квітні місяці всі споживачі нові, там хто не споживав чи хто споживав газ менше 9 місяців, побачать в своїх рахунках правильні цифри. Скасовувати плату за транспортування газовики не збираються, адже, мовляв, ці кошти використовують на оплату праці своїм робітникам. Сотню кілометрів проходить газ, і на цій сотні кілометрів знаходиться сотня кілометрів газопроводів, а крім того, ще обладнання, яке забезпечує підтримання тиску на належному рівні. Це все обладнання щоденно обслуговується нашими працівниками. І навіть якщо людина не відкриває в себе кран в квартирі, то всі наші працівники щоденно зробили роботу для того, щоб газ дійшов до крану і в будь-який момент доби, зранку чи вечором, чи вночі людина відкрила кран. Пільги громадян на розподіл газу є, кажуть в Івано-Франківській газі. Люди, які підпадають під цю категорію, мають звернутися в територіальні управління соцзахисту. Оновлені рахунки українці отримають вже у квітні.